Радісний співколядок лунає. У селі Нижнє Селище пройшов фестиваль «Хустицька долина». І хоча захід проводиться лише втретє, він стрімко набирає обертів. Цей захід, в першу чергу, спрямований на те, щоб показати народні традиції і ту людську простоту і любов людську до новонародженого младенця. Від малого до великого, від великого до малого сьогодні будуть тут колядувати. Три села – Нанково, Нижнє Селище і Копашново – об'єдналися, щоб започаткувати власний фестиваль, участь у якому беруть не тільки народні фольклорні колективи, але й церковні хори. Зародилася така традиція з того, що ми з архієрейським хором прийшли тут на сцені, нашим людям заколядували. До нас вже тоді зразу підключилися сільські колективи, церковні хори, і так та традиція розпочалася. Коляда сіся, яка тут започаткована колись, має продовження, тому що тим самим нагадуємо собі це головне событие в житті християнства. Жителі тутешніх сіл радо підтримують цю традицію. З кожним роком бажаючих відвідати святкування стає все більше. Вже декілька років це проводиться в Нижньому Селищі, і кожного разу я приходжу як глядач, і дуже приємно за цим всім спостерігати, бо надзвичайно приємне таке дійство в селі. Виявив бажання бути сьогодні в нас гостем владика Марк, його високопрещенство. Приходимо радо дивитися, тут багато чого цікавого, такі колядки, які перший раз чув. Враження непредказуємі такі, тому що збираємося тут і поспілкуємося тут, і односельчани, то вже радість якась в тому спілкуванні. Організатори Хустицької долини пишаються своєю працею, але на місці не стоять. Плани на майбутнє великі і амбіційні. Моя мета в тому, щоб колективи, котрі прийдуть, вони могли бачити, як це ще там взагалі вже на професійному рівні відбувається. Ми хочемо кантус на наступний рік, потім ще, можливо, з інших областей. Може, дійдемо до Пікардійської терції. Є в планах вийти за межі будинку культури. І в нас така ідея є, поки що ми не готові були це зробити. Кожного року до фестивалю залучають все нових і нових учасників. Традиції не треба забувати. Звичайно, що хотілося, щоб більше було молоді, щоб молодь приймала оті традиції наші закарпатські. Взагалі-то у нас традиція. 11 клас завжди він в кінці року. Один до одного однокласники ходять, вітають. Також у школі ми вітаємо вчителів. А так у нас запросили. Ой, сива я та я зузовенька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Отак мелодійно і душевно святкують Старий Новий рік на Хущині. І прихильників такого святкування стає дедалі більше.